вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про хід вакцинальної кампанії 2021 у Закарпатті з директором Департаменту охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації Анатолієм Пшеничним. Вітаю! Що ж, поінформуйте нас про хід вакцинаційної кампанії саме в розпалі у Закарпатті перший і другий етап. Так, від моменту фактичного отримання першої вакцини Covishield AstraZeneca ми почали із вакцинальної кампанії. Наразі ми в області мали вакцини як Covishield, потім CoronaVac і Comirnaty Pfizer. Зараз ми маємо вже AstraZeneca в корейської, вироблено, виготовлено на корейській платформі. Значить, згідно маршрутизації і плану вакцинації, яка розроблена Міністерством охорони здоров'я, затверджена, ми чітко фактично дотримуємося тих етапів вакцинації. Так, дійсно, у нас перший і другий етап вакцинації в розпалі. Проводимо вже, почали ревакцинацію, тобто це введення другої дози людям, які отримали, скажімо так, на початку першу дозу. Якраз підійшов або почався щодо введення, ті, хто отримали першу дозу Ковішилда, отримують зараз другу дозу AstraZeneca, тому що термін після першої і другої дози 12 тижнів. Вже другий тиждень працюємо з ревакцинацією CoronaVac, тому що там менший інтервал між фактично від вакцинами. По цій категорії, перший і другий етап, всі, хто підлягав, це і медичні працівники, це і працівники ковідних закладів, екстреної медичної допомоги, соціальні працівники, скажімо так, жителі, мешканці закритих будинків, інтернатів, військовослужбовці, освітяни, які будуть ЗНО тестувати, тобто всі категорії. Зараз вакциновано 26141 щеплення, тобто і майже 200 чоловік вже отримав фактично другу дозу щеплення. А власне у розрізі населених пунктів, районів, де найбільш активні? Дійсно, ковід і вакцинація проти ковіда – це щось нове. Людство дотепер не знало, і до всього нового це характерно, скажімо так, людині відноситься з обережністю. Не було, скажімо так, таких активних, що ми не могли охопити вакцинальну кампанію. Люди з обережністю до того відносилися. І так, перший, скажімо, місяць ми інтенсивно проводили, зустрічалися особисто з керівниками, з працівниками, давали і роз'яснювали компанію і медикам. Тому що фактично медики перші починали, медики мали показати як на власному прикладі, тому що найбільше вони є, скажімо так, в зоні некомфортної небезпеці. І починали, власне, із керівництва лікарні, з керівництва області, які скористалися залишковою дозою, і голова адміністрації, і голова ради, і я керівник департаменту. Багато таких, скажімо, профанацію робили ці вакцинальні компанії, тому що на сьогодні іншого захисту або механізму захисту від ковід не існує. І хочу сказати те, що перший місяць реально ми мали не мали ми нормальних, адекватних показників, тобто людей бажаючих не було багато. Так, свідомлені, чітко вакцинувалися ті, які мали свою позицію, однозначно, так, ми вакцинуємося. Потім, фактично, десь через місяць-півтора, ті люди, які мали сумніви, подивилися на своїх колег, чи все безпечно, чи немає, скажімо так, швидко, швидко виростившись якихось додаткових органів чи від вакцини. Ми всі це розуміємо, бо це щось нове. Тобто, фактично, вже вони, помінявши свою думку з нейтральної, скажімо так, на позитивну, так, ми хочемо вакцинуватися. І
Власне, це і підтверджує, тому що у нас, наприклад, по одній із, скажімо так, закладу охорони здоров'я за перший місяць було 18 щеплених, через півтора місяці три дні інтенсивної роботи, скажімо так, мобільних бригад, їх майже 90% всього колективу вакцинувалися. Тому, якщо, це моя думка, якщо людина має насторогу до вакцини, вона не може і своїм пацієнтам сказати, що це безпечно, що це треба. Багато працівників, зокрема не лікарів, дають добру оцінку, ну, добру в лапках вакцині, її там безпечність чи небезпечність, вплоть до того, я це власне чув сам, коли молодша медична сестра розказувала механізм дії вакцини і що вона небезпечна, що вона може викликати різні мутації і так далі. Тому кожним, скажімо так, ділом має займатися професіонал. Лікар має робити профанацію, має робити, скажімо так, доводити до людей за її безпечність і необхідність її введення. Наразі по медичних працівниках по різних закладах від 15-18% до, як уже сказав, до 80% є 80-85% людей, які вакцинувалися. І навіть із тих, чому не 100%, є категорія людей, які перехворіли менше, ніж 3 місяці, але не, скажімо так, виявляють повний негативізм і або відсутність вакцинації. Так, в подальшому, ну, згодні вони вакцинуватися. Тренінг був, чесно кажучи, так, в лютому місяці ми не знали, яку першу вакцину ми отримаємо. І було навчено в Києві бригада, яка навчена на введення Пфайзера і на введення AstraZeneca. Потім навчалися регіональні тренери, це із факультету післядипломної освіти, досвідчені лікарі, там, педіатр, ну, тобто ті, які мають бачення, позицію і знають це. Були вони навчені, і вони вже, ну, дипломовані, скажімо так, і вже потім вони навчали мобільні бригади. Ми мали Ужгород, фактично Ужгород першої бригади і Ужгородська, потім Мукачівська бригади, які початкували. І на перших, скажімо так, порах, на початках цього вся інтенсивність це була їхня. Але зараз, уже коли ми можемо, вже запрацювали всі мобільні бригади, стаціонарні, пересувні, скажімо так, пункти щеплення, можемо сказати, що добре. По кількості, зрозуміло, більше всього це є Ужгород, місто. Населення, скажімо так, сконцентровані більше медиків, більше скористалися залишковою дозою, як по інших, там, і релігійні, і керівництво області, ну, це зрозуміло. На другому місці це і Мукачево, теж зрозуміло, бо місто велике і достатньо інтенсивно. Але із маленьких, я хочу відмітити, ну як із маленьких, із менших, достатньо добре спрацьовує Берегівський центр первинно-медико-санітарної допомоги, дуже добре спрацьовує Міжгірський центр первинно-медико-санітарної допомоги і Іршавський. Це фактично такі от три лідера із, скажімо, із районних, ну, невеликих, да, які добре організовують роботу, немає, от отримали, наприклад, 500 доз, і в них немає, там, місяць вони їх не використовують. Вони отримали 500 доз, вони за три дні обмеженими так колективами цим використовують добре. Ну, на сьогодні у нас Іршава, на сьогодні у нас фактично Хуський район має трохи кращу кількість, гірше має Рахівський, бо він, ну, один, скажімо так, да, Рахівський район, і десь враховуючи, ну, я це так десь шукаю обґрунтування, чому у них менше, да, і за їх географічне розташування. Але, як показав фактично Міжгірський район, що теж гірський, тому ми працюємо в цьому напрямку і
доносимо працівникам і освіти, що це є необхідно. А щодо забезпечення процесу, яка ситуація наразі, власне, із вакцинами і бригадами, які здійснюють вакцинацію? Реально, достатньо зараз 50, скажімо так, пунктів закладів, де можна отримати. Це охоплена вся область. Скажімо так, перебої із бажаючими, хто виявив бажання отримати вакцину, немає. Реально вже злажена така комунікація, то, скажімо так, на перших кроках було важко організувати, боже, як, і працівники, скажімо так, панікували, і керівники, як то ми зробимо. Але зараз, вже коли запущений на колії такий от невеликий потяг, який реально іде, і ми лише дочіпляємо, скажімо, нові якісь можливості і потужності. Тобто по маршруту вся область у нас охоплена. Цим реально проблем немає. Щодо залишків. Залишилося 50-60 доз ще ковішилда. Ну, це фактично так. 2340 доз AstraZeneca. Майже 5500 коронавака і 1000 доз Пфайзера, Комірнаті, це, ну, і ми очікуємо 3000 коронавака і майже 7000 доз Пфайзера. Значить, ці фактично, ми ще раз наголошуємо, триває перший-другий етап. Тому що багато є дзвінків на гарячу щодо цього. От ви маєте, ну, анонсуєте про залишок, наприклад, Pfizer, там чи іншої будь-якої іншої вакцини, чому ви не вакцинуєте? Ми лише вакцинуємо перший, другий етап. Зараз починається вакцинальна кампанія другою дозою. Категорія не помінялася. Група пацієнтів не змінилася. Коли ми будемо мати додаткові внесені зміни до маршрутизації, розширення чи звуження, чи додавання нових якихось категорій, пільгових чи не пільгових, будемо працювати над тою категорією. Ну і питання на часі – це ковід-паспорти. Як вони будуть виглядати? Коли вони мають з'явитися у нас в Україні, власне? І що кажуть у Мінцифрі? Кожен пацієнт, зараз трошки так, да, відступлю. З моменту 2018 року, коли кожен пацієнт мав вибрати електронну з собою лікаря первинної медико-санітарної допомоги, сімейного лікаря, лише внесений був або обов'язково до електронної системи охорони здоров'я. Тобто його декларація складалася десь там в онлайні, в базуванні. Да? І зараз, коли ця база наповнилася у нас на Закарпатті понад 80%, тобто у нас понад 80% пацієнтів має свого сімейного лікаря. Пацієнт приходить, хоча людина, яка може отримати вакцинацію, не в залежності від того, чи вона має декларацію, чи вона не має декларацію. Вона в будь-якому випадку вноситься в електронну систему охорони здоров'я, якщо вона прийшла, її вводиться вакцина, вноситься туди необхідні дані, які треба для електронної системи, і він лишається в базі, навіть якщо він не має сімейного лікаря. При першій, при другій дозі, після введення відмічається час, наявність побічних, не побічних, серія, номер, ну все. Анонсували і Міністерство охорони здоров'я, і Мінцифри, що з 1 липня можлива видача паспортів щодо підтвердження вакцинації. Та, ще раз наголошую, це єдиний безпечний механізм побороти або намагатися побороти ковід. І європейські держави вже анонсують про те, що люди, які вакциновані, можуть відвідувати наші держави без обсервації, без 14-денної, скажімо так, да, перебування, або без наявності, тобто не потрібен підтвердження ПЛР-тесту. Як він самий бланк, як він буде виглядати, я буду, думаю, що це буде уніфікований те, що, ну, для чого ми це робимо, щоб в першу чергу крім України, тобто європейські держави визнавали це. Тому це буде якийсь такий бланк, скажімо так, який погоджений, затверджений, розроблений Всемірною організацією охорони здоров'я, що буде з ним, він буде валідний у всіх європейських державах, обов'язково буде зазначатися прізвище ім'я по батькові, да, в
коли отримали першу дозу, коли другу дозу. І автоматично людина, коли буде звертатися до сімейного лікаря чи до будь-кого, дайте мені відомості про мою вакцинацію, а воно автоматично буде розраховуватися з електронної системи охорони здоров'я. А щодо терміну придатності ковід-паспортів, адже антитіла у людей 3 місяці виробляються. А що далі? Це фактично десь зараз мала би бути робота або така програма від імунологів. Це, знову ж таки, це щось нове. І медицина не стоїть на місці і вивчають, як вивчають імунітет, як вивчають, скільки, скажімо так, безпечний період після перехворівшого чи після вакцинації. На жаль, ще дослідницької вони немає великої бази людей, які отримали повноцінний курс, скажімо так, і першу, і другу дозу, і пройшов якийсь певний період, щоб можна було збирати якісь статистичні дані. Ми не враховуємо, або коли всі говорять за антитіла, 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 ми ще не враховуємо, є такий дуже важливий елемент або штучка – клітинний імунітет. На жаль, ми його не визначаємо і не можемо визначити. Ми насправді не знаємо, наскільки в клітині всередині є імунітет проти чогось. Навіть чи після щеплення, чи після вакцинації. Тому сказати, що це лише 3 місяці вакцинації і все, ну, на сьогодні я не готовий. Я думаю, що не всі будуть готові подискутувати на рахунок по цьому питанню. Ми спостерігаємо, я дуже сподіваюся, що це одноразово. Раз-два вакцинувалися, і це назавжди ми поборемо в ковід. Стверджувати 100%, що збудник ковіда, коронавірус, залишить нас на все, ми не можемо. І перше, скажімо так, в 50-х роках минулого століття відкритий був збудник як коронавірус. Тому, але він себе, скажімо так, агресивно не проявляв 50 років, а проявився через 50 років. Тому однозначно сказати, що на все ми позбудемося, ніхто не скаже. Але то, що це єдиний захист на сьогодні, це факт. Ну і хотілося б знати вашу думку про паспорти вакцинації, переваги, недоліки. Другий рік ми в обмеженнях. Людина взагалі, homo sapiens, скажімо так, вищий в ієрархічній піраміді найвище створіння. І воно, ну, homo sapiens, людина звикла когось обмежувати, чи тварину, чи брати щось, а тут нас обмежують. І хто? Якийсь вірус. Обмежують нас зустрічатися, обмежують нас гуляти, обмежують нас щось відвідувати, ми зобов'язані щось комусь нового робити і так далі. Ми реально всі звикли, але, скажімо так, ухляли, втомилися від цих обмежень. Однозначна річ, що якщо людина захищена, вакцинована, вона може вільніше себе, скажімо так, трохи поводити. Це дасть можливість відвідування без, скажімо так, без обмежень, там, чи європейські держави, чи поїхати до родичів. Ми є прикордонна зона, багато наших родичів, друзів, знайомих живуть поруч, от 20 кілометрів ти в Словаччині чи в Угорщині, ти не можеш поїхати. Чому? Тому що або 14 днів там, або 14 днів тут. І це десь так обмежує, не дає спланувати, не дає побачитися. Тому перше – це є вільність. По-другому, ну, вільність, скажімо так, відвідувати кордон. По-другому, вакцинація – це є, якщо говоримо загально, це є колективний імунітет. Чим більше нас, тим вакцинованих, маю на увазі, тим менше шансів у коронавіруса від одного до другого попасти. Тому, якщо ми надалі хочемо, бо як практика показує, от хвилями йде розповсюдження. І хвилями навантаження на медичну галузь ми бачили шалені 100 людей на тиждень летальних.
ми бачили тисячі заражених, ми маємо вже зараз постковідні факти, постковідні реабілітації, постковідні ускладнення пацієнтів, які теж рано чи пізно можуть дати про себе прояви або загострити хронічні захворювання, ті, які були у людей. Не хочеться, щоб все людство повністю перехворіло. Тому, якщо є можливість захистити себе сьогодні, своїх близьких, то треба з цим розкористатися. І незалежності, чи ми отримаємо корочку, бумажку європейського взірця, безпечно відвідувати Європу. Перш за все, ми маємо це думати для нас, за своїх батьків, за своїх дітей, близьких і рідних. Що ж, дякуємо за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.